Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на каналі «Мені Гробінниця». Вантажимо джиму 244-ку з ґрунтофрезою. Їде мильник. Джима 244-та, 24 кінські сили, повний привід, бокова куліса в новому дизайні. До речі, прийшли джими 404-ті з принудительним опусканням. Тобто є циліндр, так само як в Оріонах 404-х. Що можна опускати. Також приїхали Донфенги 404-ті G2 без кабіни. Зараз трактора заходять і мають заходити Оріони. Оріони РФ-ки з рівним полом. РФ 244, РФ 404. Тому набирайте, звертайтесь. Можна бронювати вже. Знаходимося ми місто Вінниця, Тирівське, 62А біля Авторинка. До нових зустрічей.